Рада з питань внутрішньопереміщених осіб запрацювала Ярмолинецькій громаді. Хто входить до складу ради і як вона працюватиме? В обласному центрі відбулось нагородження сімей з Хмельниччини, в яких виховують обдарованих дітей. Хто і завдяки яким талантам отримали нагороди? Інтерактивна виставка про методи російської пропаганди діє у Хмельницькому. Як потрапити та що показують? Валентин Височин переїхав в Ярмолинці з Бахмуту з родиною рік тому. Його батько, говорить, зараз воює на бахмутському напрямку. Сам хлопець тут навчається. Каже, ярмолинці йому подобаються, але про рідне місто не забуває. Мені завжди було затишно вдома і більш-менш мене все одно тягне додому. Адаптуватися просто до себе не можу, хоча скільки вже часу пройшов, мене тягне додому. Він та ще частина вимушених переселенців з лінії фронту та окупованих територій увійшли до новоствореної ради з питань внутрішньопереміщених осіб в Ярмолинецькій громаді. Наталя з дітьми виїхала до ярмолинців з тимчасово окупованого Мелітополя рік тому. Каже, місто змушена була залишити через проукраїнську позицію. На новоствореній раді ВПО озвучувала свої потреби. Я в першу чергу як мама, да, я піклуюсь про дітей своїх і те, що з чим я зіштовхнулася, да, що мені би хотілося, щоб тут більш була розвинена інфраструктура для дітей, тобто щоб більше було якихось гуртків, щоб більше було, наприклад, там в тому ж парку якихось для них там атракціонів, розваг. Рада з питань внутрішньопереміщених осіб в Ярмолинцях працюватиме як консультативно-дорадчий орган, що займатиметься вивченням та реалізацією потреб вимушених переселенців, розповідає начальниця відділу економічного розвитку селищної ради Ірина Драгомерецька. За її словами, зараз в Ярмолинецькій громаді проживає 539 вимушених переселенців. До складу ради включено на паритетних умовах приблизно в однаковій кількості, як внутрішньопереміщені, місцеві особи, які виявили згоду на участь у раді, і представники органу місцевого самоврядування Ярмолинецької селищної ради, представники благодійних організацій, релігійних організацій. За її словами, рада ВПО в Ярмолинцях засідатиме не рідше, ніж раз у квартал. Координацією створення таких рад в області займається благодійний фонд «Рокада», розповідає менеджер з питань регіонального розвитку Андрій Цариценко. Наші очікування – це, перш за все, це інтеграція людей, це почуватись своїми в громаді і вирішувати питання ті, які стають перед ними кожного дня. За його словами, благодійний фонд «Рокада» координує створення ради ВПО в 10 громадах області. Перші засідання відбулись у Грицівській та Ярмолинецькій громадах. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Це я роблю гіпс, підганяю, це має бути гумілка, ампутація нижче коліна. Довожу до стану, який має бути. Від початку повномасштабного вторгнення на хмельницькому підприємстві виготовили протези для 30 військових, говорить Петро Доменюк. Каже, протези військовим виготовляються складніші, складові замовляються з Німеччини. Вже йде така хороша стопа, от вона. Там йде силіконовий лайнер такий, от, щоб, і наколінник теж, щоб трималося. На куті трималося гарно. Постають хлопці на міни, і там в основному травми йдуть нижче коліна. Ну, буває, якщо там прийшли так великі там вибухи, то там вже і вище коліна, ну, взагалі нема бедра. У нас було два хлопці, що взагалі не було, було з вичлененням. То ми їм робили теж два протези. Вдіваємо протез на ножку, після чого ми будемо вже коригувати його. Ну, щось замінило тут стопу, поміняв. Щоб людині більше комфортно було. Спочатку ну, на Херсонському напрямку, а в, грудні, в кінці грудня відправили на Донбас. Психологиня стаціонару складного протезування та реабілітації Ольга Бакланова каже, з кожним пацієнтом перед тим, як поставити протез, працюють індивідуально. 24 роки. Знаходився у нас після прийшов з амбутованою кінцівкою і був замкнутий.
старався бути окремо в палаті, щоб до нього абсолютно ніхто з ним дискутував, щоб з ним абсолютно ніхто не спілкувався. Ну і звичайно, що я особисто підбирала до нього підхід. Як він отримав протез, зовсім інакшою людиною став. Він до нас потім приїжджав і дякував нам. І поступово зайшов в соціум. Протезування та реабілітація у стаціонарі Хмельницького протезно-ортопедичного підприємства безоплатна, розповідає інженер Микола Нагорнюк. Протезування оплачує держава. Повністю в державному бюджеті закладені кошти. І хочу сказати, що Міністерство соцполітики надало наказ, що у разі необхідності опротезувати більш дорогостоящим протезом військового, то він може не перевищувати граничну ціну в 3 рази. Тобто, якщо звичайний протез коштує 100 тисяч гривень, то такий може коштувати до 300 тисяч гривень на одну людину. В цьому році у нас спочатку січня вже 10 пройшло протезування. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні в обласному центрі відбулось нагородження 16 сімей з Хмельниччини, в яких виховують обдарованих дітей, розповіла Суспільному начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОВА Любов Тимофіїв. За її словами, усі вони брали участь у конкурсі «Хмельниччина має таланти». Ми запропонували відеоролик, так як ми зустрічі маємо завжди в онлайні, на жаль, відеоролик «Хмельниччина шукає талантів до 5 хвилин». Для сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Для сімей, які всиновили дітей. Одні діти вишивали, інші діти співали, хтось танцював, хтось пік гарні коржі, торти, хтось малював картини, хтось показував свої досягнення у спорті. Річний Ярослав Оксанюк з Нетішина отримав нагороду за відео, у якому демонстрував гру на бандурі. Каже, займається цим 6 років. Мені дуже сподобався цей інструмент, як він звучить, як він виглядає. Наче почав займатися. Я брав багатьох конкурсах участь. В основному це такі онлайн-конкурси. Хотілося б поїхати дуже набагато міст, але зараз дуже багато онлайн просто конкурсів через війну. Сім'я Бруневичів, яка виховує 10 дітей, на нагородження приїхала з Дунаєвець. Для конкурсу «Хмельниччина має таланти» вони змонтували відеоролик, який саме розповів батько Олександр Бруневич. Оголошений був конкурс, ми зробили таке спільне відео, записали, не підготували пісню, записали там співом під мінусовку. Так, ну і потім ще одне відео ми скинули, де наша найбільша принцеса зробила свій мікрофон з совка на кухні, і так ми таємно її зазняли, як вона там співала. Ми також це передавали в службу. Ну і запросили нас сьогодні тут на нагородження. Учениця гімназії Аріна Горецька каже, інтерактивну виставку постерів на протидію російській пропаганді відкрили у Хмельницькій гімназії №1. Екскурсоводами на цій виставці є самі учні, говорить Аріна. Всього на цій виставці представлено приблизно 30 робіт. Їх створив усі штучний інтелект. Ми розповідаємо молодшим класам про те, як бути медіаграмотними, про те, як розрізняти, де інформація фейкова, а де справжня. Це перша подібна виставка в області, розповідає учениця Хмельницької гімназії №1 Валерія Алєксєєва. Гімназія бере участь так, як питання медіаграмотності є дуже важливим в умовах війни, так як зараз на просторах інтернету поширюється дуже багато фейків та міфів, як і про Україну, так і про мову. Інтерактивна виставка діє за допомогою спеціального додатку, говорить Валерія. Який називається EdR, можна легко подивитися анімацію та потрапити у віртуальну реальність до цих зображень. Наводячи телефон на зображення, воно оживає. Учениця гімназії Софія Бібік каже, кожен з екскурсоводів обирає кілька постерів, про котрі розповідає детальніше. Ця робота відображає пропаганду у російських школах. Зараз в них додали такий урок, як розмова про важливе, де вони найчастіше обговорюють саме Україну та напад на неї. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Хмельницької гімназії №1 Ірини Князюк, виставка має назву «Причини війни» або «Як працює російська пропаганда». На сьогодні дуже багато
таких пропагандистських відео, вони спрацьовують, на жаль, і в Україні. От нещодавні обстріли міста Хмельницького це показали, так? От і для того, аби бути медіаграмотним, так, ми замовили цю виставку. До цієї виставки в Україні долучилися 5000 шкіл. Ірина Князюк каже, цю виставку відвідуватимуть школярі інших навчальних закладів області. Інтерактивна виставка діятиме до 30 травня. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Що зараз тренуємося в Хмельницькому, а далі плануємо на десь липень-серпень поїхати в Карпати, провести навчальні тренувальні збори. Голова відокремленого підрозділу Федерації комбайн-дзюдзюцу України у Хмельницькій області тренер Олександр Марчук говорить про підготовку своїх вихованців Євгенія Кириченка і Антона Марчука до чемпіонату світу з цього бойового мистецтва, що запланований восени в азербайджанській столиці Баку. Традиційно, каже, тренування починаються з розминки. На чемпіонат світу спортсмени, розповів Олександр Марчук, поїдуть завдяки вдалому виступу на чемпіонаті Європи, що відбувся цього місяця в Словаччині. 22-річний Євгеній Кириченко, який, за словами Олександра Марчука, є першим номером національної збірної України з комбайн-дзюдзюцу, на континентальну першість цього бойового мистецтва їздив вперше і виконав там норматив майстра спорту України міжнародного класу. Мотивація була велика, дуже добре йшла підготовка і, слава Богу, все вийшло. Чесно кажучи, так і планував. Із чемпіонату Європи Євгеній Кириченко, розповів, повернувся з трьома нагородами – двома золотими і срібною, провівши 12 сутичок за три змагальні дні. У другий день змагань у розділі клас «Контакт» – це боротьба з ударами ногами. Там у фіналі була зустріч з чемпіоном світу з Казахстану. Длилась хвилин 8-10. Важка була зустріч, але на морально-вольових виграв. Майстер спорту України міжнародного класу 18-річний Антон Марчук розповів, на чемпіонаті Європи з комбайн-дзюдзюцу виступав не вперше. Та на цьогорічному в Словаччині дебютував серед дорослих зі срібної нагороди, залишивши позаду 14 суперників. Звичайно, дуже відрізняється рівень, тому що дорослі – це абсолютна категорія, тобто там і молоді перспективні хлопці є, сильні є і вже досвідчені майстри, які вже багато років, можливо, 5-10 років вже виступають на такому рівні. Тому, звичайно, це найвищий рівень в нашому спорті і дуже відрізняється від юніорського рівня. На чемпіонаті Європи з комбайн-дзюдзюцу в Словаччині, за словами голови відокремленого підрозділу Федерації України у Хмельницькій області Олександра Марчука, в складі української збірної разом із Євгенієм Кириченко і Антоном Марчуком виступили дві сестри з Шепетівки – Зуєва Марія і Ірина, на рахунку яких 7 медалей. Олександр Марчук говорить, на що робить акцент у підготовці вихованців до чемпіонату світу. Тренуватись треба завжди і підтягувати все, і функціональну готовність, і технічну, і будемо готуватись. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Мене звати Андрій Дєгтяренко, і це суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік». На території Росії почала діяти збройна опозиція. Так просто сказати, що все погано, теж не можна. Відносно все те саме. Дискутуємо про головні події України і світу. Чи стане Білгородська Народна Республіка початком кінця режиму Путіна? Вже цієї п'ятниці о 19:00. Дивіться та слухайте на місцевих каналах Суспільного мовлення, на YouTube-сторінці Першого, в етері Українського радіо.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.